Поїздка із Лео-картою. У Львові триває процес впровадження електронного квитка. Ще у 2017-му мерія розпочала готуватися до тендеру і лише тепер обрали декілька компаній-переможців. На якому етапі нині встановлення автоматизованої системи оплати проїзду у громадському транспорті, розкажуть мої колеги. Розмови тривають вже 2 роки, та от лише коли у Львові таки з'явиться е-квиток. Ще у 2017-му розпочався тривалий процес впровадження автоматизованої системи оплати проїзду у громадському транспорті. У мерії ж поки назвати чіткої дати не можуть. Я дуже сподіваюся, що цього року ми почнемо встановлювати валідатори. Зараз, знаєте, дуже можна спостерігати, як інші міста це реалізують. Та Вінниця там 2 роки тому почали валідатори ставити, система ще не працює. Київ пішов іншим шляхом, теж приблизно 1,5 роки почали валідатори ставити, і система ще не працює. Тому тут я все-таки сподіваюся, що ми на початку витратимо більше часу, але реалізація піде більш плавніше, тому що ми чітко будемо розуміти, що ми і куди ми рухаємося. Відтак, після тендеру розпочнуть встановлювати електронні системи у всіх транспортних засобах. Андрій Білий каже, з впровадженням е-квитка вартість проїзду зросте. Проте наскільки – наразі не знає. А от тим, хто має право на пільговий проїзд у громадському транспорті, потрібно зареєструватись у Держреєстрі пільгових категорій у районному відділі соцзахисту. Потім Львівавтодор, чи ЦНАП, чи Центр обслуговування клієнтів перевіряє наявність в тій базі і видає тоді картку. Тому що інакше по посвідченнях видавати це трошки небезпечно, бо треба ще їх перевірити правдивість, легітимність. Для участі в тендері учасники мали подати пропозиції на розробку постачання, встановлення та обслуговування автоматизованої системи оплати проїзду у громадському транспорті Львова. Нині ж Європейський банк розглядає пропозиції від 6 учасників тендеру, одному з яких виділить кошти на реалізацію. Максимальний та на якому у нас розрахований кредит – це 10 мільйонів євро. Є вартість, яку нам оцінили експерти, які замовили місто в рамках цього проєкту роботи експертів. Вони зробили висновок, що середня приблизна вартість 9,3 мільйона євро. Нині ж фахівці Львівавтодору вже вивчили усі документи учасників тендеру. В результаті визначили 6 компаній, які змагатимуться у фінальному етапі. Договір з переможцем планують підписати до кінця літа цього року. Оксана Павлишин, Володимир Студенний. Правда тут.